П'яний їхав на пішохода та втік. В Івано-Франківську водій легковика на смерть збив чоловіка. Аварія трапилась близько 5 години ранку на вулиці Тисменецькій. Про виявлене тіло, яке знаходилося на дорозі, повідомив водій, який проїжджав згодом. Загиблим виявився місцевий мешканець 1986 року народження. Під час проведення першочергових слідчих дій поліцейським вдалося встановити автомобіль та порушника. Ним виявився 25-річний мешканець обласного центру. Згодом було з'ясовано, що керманець чинив наїзд на чоловіка, який рухався за межами пішохідного переходу. Опісля втік з місця вчинення злочину. Потерпілий від отриманих травм помер на місці автопригоди. Втікач керманець через кілька годин сам звернувся до поліції. При спілкуванні зі слідчими водій повідомив, що злякався, тому й покинув місце ДТП. Транспортний засіб марки ВАЗ-21115 із характерними пошкодженнями поліцейські вилучили. За фактом смертельної ДТП розслідується кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Поліція звертається до водіїв: ретельно виконуйте вимоги правил дорожнього руху, не перевищуйте безпечну та дозволену швидкість руху, маневруйте та завчасно вмикайте сигнали повороту при зміні напрямку руху. Також правоохоронці закликають пішоходів не нехтувати власною безпекою та використовувати світлоповертаючі елементи на одязі. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.